краса допомагає у боротьбі з ворогом. Дві сестри з Вінниччини, засадивши ще кілька років тому город різними видами лаванди, практично увесь прибуток від цих квітів тепер передають на ЗСУ. Свою підтримку Збройним силам назвали «Букет за донат». Чоловік Людмили на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз поблизу Вовчанська разом з побратимами дає відсіч ворогу. Дружина спільно з сестрою влаштовує фотосесії на лавандовому полі, продає масла та букети і заробляє воякам на машини, тепловізори та провізію. Кримська лаванда, основна частина у нас росте сорт «Вдала». Він заквітає пізніше, а сорт «Синева надія» заквітає трошечки пізніше. Минулі роки тут було кукурудзяне поле, зараз лавандове. Сестри Ольга та Людмила засадили ділянку різними сортами лаванди. Тут рослини із Криму та Нової Каховки. 15 соток землі обробляли та облаштовували всією великою родиною. Знайшли, де закупити саджанці, ну і почався цей довгий процес роздуму, як його правильно посадити, яка ширина міжряддя, між кущами, це все довго обдумувалося, але зробили трошки неправильно, можна було іншу схему посадки, але теж вийшло непогано. Вклали трошки своєї праці та сил і якби зробили. Засаджуючи город лавандою 5 років тому, сестри навіть не здогадувались, що ці квіти допоможуть збирати гроші на тепловізори та авто для українських захисників. Також жінки вигадують різноманітні лоти, щоб люди підтримували благодійні збори. Є 30 тисяч підписників на моїй основній робочій сторінці. Ти коли виставляєш збір, да, роблять репости, але дуже мало донатять. А коли дівчата пропонують якийсь світер, ми там розігрували 5 кілограм спаржі, і ефірну олію, і нитки, і сертифікати, тобто ти донатиш і отримуєш, маєш можливість ще щось виграти. Лавандовий город сестер уже став відомою фотозоною серед жителів Вінниччини. Робить фото разом із дочкою у фіолетових квітах і волонтерка Вікторія Баюк. Жінка знає, що Ольга та Людмила працюють на добру справу. Вікторія також бере у сестер лаванду і з цими букетами їздить в шпиталі до поранених бійців. Ми неодноразово виходимо, провідуємо з гостинчиками в госпіталь до поранених, і дівчата надали продукцію свою лавандові, створили лавандові букетики, які ми подарували особисто в руки кожному пораненому захиснику, а також були цього разу і захисниці. І така атмосфера запанувала, наче вони побували на свіжому повітрі. З врожаю лаванди виготовляють ефірні олії, чаї та ліки. Однак ці квіти слугують не лише заспокійливим та приємним ароматом, а й прибутком. Власниці з коштів від лавандового бізнесу придбали авто для чоловіка Людмили, який зараз на одному із найважчих напрямків фронту дає відсіч ворогу. Машину ми вже забрали, їду за рулем. Всім дякую за допомогу. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.